Це було дуже давно. Це було дуже давно, напевно, років 7 тому. Все починалося спонтанно. Ми з гітаристом хотіли грати щось своє, щось вигадувати. Якось ми вийшли на бульвар просто пограти пісні. Ми побачили, що навпроти нас на лавочці сидить людина, яка їсть хот-дог і уважно нас слухає. І я просто вийшов прогулятися. В парку хлопці грали гітара і вокал. О, кльово, думаю, підійду, привітався, запропонував з ними разом якби щось спробувати. Вони запитали, на чому я граю, я кажу, що акустичний баян. В результаті він в майбутньому став нашим баяністом. Вони об'єдналися – професійні музиканти, гітарист, вокаліст та баяніст. Питання постало у назві. Тоді у нас навіть не було ударних інструментів. Був кейс від гітари, і я на ньому грав. Це було щось первісне, щось старе, акустичні інструменти і кейс. Тому ми дали назву колективу «Ретро 21», тобто ретро 21-го століття. Колектив поступово починає набирати обертів. В їх репертуарі звучить український фолк, етнічні мотиви, трип-хоп, кавери. Вони стають популярними не тільки на Житомирщині. Гурт «Ретро 21» запрошують меломани в інші міста України. Китай – перша країна, де музиканти пропагували українську культуру. Ми там жили і працювали довгий час. Ми відшліфували свій репертуар. Нам вдалося не тільки закохати в себе китайську публіку, а й підтримати себе фінансово. За гонорар ми повністю оновили музичні інструменти. З часом до основного складу гурту приєдналися музиканти Вадим Господарик, ударні інструменти, та гітарист Назарій Отиченко. Коли ти граєш, ти відчуваєш, якби через тебе йде енергія. Мені подобається електрогітара, бо вона має певний такий тембр. І все, що тут в голові, ти передаєш в руки, і це прекрасне відчуття. Їхнє гасло – один за всіх та всі за одного. Молоді музиканти знаходяться у постійному творчому пошуку. Вони відточують свій стиль, розвиваються і стають з кожним концертом цікавішими. Тепер учасники гурту виконують власні композиції. Якщо написання музики – це спільна творчість, то тексти – це прерогатива Олександра Календи. Це конг із сімейства перкусії. Хоч я в колективі співаю і пишу тексти пісень, відмовити собі грати на ударних інструментах не можу. Це моя слабкість. Я ще з дитинства стукав по столу, по табуреткам. Мені це подобається і до теперішнього часу. Вони мріють про великі зали, про виступ у палаці спорту «Олімпійський». Є бажання виступити в майбутньому, щоб зібрати 100 тисяч, 200, наскільки максимально більше. Щоб люди від того, що ми робили, кайфували. Плани в нас на майбутнє дуже глобальні. Поїздити по Європі, по світу поїздити, показати це мистецтво, показати, що є люди такі, які живуть у нас в Україні, які можуть доносити якісну хорошу музику.